Всім привіт, це новий влог, і сьогоднішній день я почала о 8 ранку. Я вже попрацювала, зняла відео, а я вставати зранку взагалі не люблю. Але щоб все встигнути і не поспішати, я вирішила все-таки перебороти себе. Я вже прибрала в себе вдома. Мені хтось сказав, що в мене дуже брудне вікно. Я знаю, що воно брудне, але як бачите, воно брудне тільки ось так от по колу, бо там я його помити не можу, дуже складно. Я мою те, що я можу. Але видно це тільки тоді, коли дуже яскраве сонце. Коли сонця немає, це непомітно. А коли сонце, це просто капець. Я не знаю, треба якось замовити, напевно, чистку вікон. Треба запитати, скільки це коштує взагалі і чи це можливо. Бо я знаю, що їх начебто миють лише один раз на рік. Нові штучки такі, які мені прислали. Ось такі пахучки арома саше, які я поставила ось тут в гардеробній, ще у ванній кімнаті в шухлядку і поставила в шафу, де у мене верхній одяг. Дуже пахне, дуже яскраво, просто неймовірно. Сьогодні в мене буде зйомка, така творча, по ідеї має бути дуже стильною. І я думаю, що мені одягнути. Я вже подзвонила Маші і попросила її, щоб вона з мастерської, з ательє взяла для мене щось для зйомки, бо ми поїдемо разом. Ось, я сподіваюся, що вона щось класне підбере. І ось таке. Перед цим я йду на макіяж до Дані. Він робить дуже круті макіяжі, працює в салоні Ізі. Салон Ізі у мене прямо в сусідньому будинку. От в цьому будинку салон Ізі, ось так от там знизу. Так, погода просто сьогодні неймовірна. Подивіться, яка краса. І сонячно. Тут в мене будівництво, там видобичі. Хотіла вам показати мій новий аромат, який мені Маша вже подарувала на Новий рік. Це прикол. Ми подарували один одному новорічні подарунки завчасно. Це спрей Le Sultan de Saba. Пахне просто розкішно, пахне якимось, не знаю, Дубай, щось таке. Запах аюрведік. В них є такий лосьйон, я Маші лосьйон подарувала, вона мені спрей. І я дуже задоволена. Я не можу сказати, що він там суперстійкий, але цей аромат такий, він тримається на одязі і на тілі. Коротше, класний, дуже мені подобається. Я вже навіть так досить багато використала. Кайфую від нього. Інші парфуми, які в мене є. В мене Good Girl, улюблений мій аромат. Скільки в мене тут його залишилось? Ще пів пляшечки. І мені теж дуже подобається Juliette Hezegan, теж тут трошечки більше півпляшечки. Він теж дуже класний на осінь, на зиму, просто розкішний. І мої нові сережки, в які я просто закохалась, це сережки від Tous. Вони дуже-дуже ніжні і милі. Тут всередині перламутр. Зараз є декілька моїх улюблених засобів. Від Lum у мене шампунь-кондиціонер маска. Я їх використовую майже щодня. І через два миття я використовую ось цю маску від Label. Вона дуже класна для освітленого волосся, в кого пошкоджене. Пахне дуже приємно, нереально класно. Я не пам'ятаю, скільки вона коштувала. Купляла її в Красота Шоп, якщо не помиляюсь. Просто попався мені цей магазин, тому у них купила прямо в магазині. Ось, тут в мене гель для душу ось такий. Я його залила для мило для рук. Ось так сюди я його заливала. Дуже приємно пахне. І, звісно ж, моя улюблена пінка, це я вам показувала, і ось ця штука для волосся теж у мене є, вона, тут написано, що вона без силіконів, але я думаю, що тут є силікони або щось інше. Я зібралась на зйомку, вже через хвилину виходжу, це сміття викинути, тут в мене туфлі, розчіска, плаття, всякі штучки, взяла з собою на всякий випадок, бо не знаю, що ідеально підійде для зйомки. Ну і, звісно, ось так я виглядаю. Все, я побігла. Сказала, що візьме для мене одяг, приїде теж на зйомку, тому зараз у нас буде з Данією приблизно година 20 на макіяж. Я не хочу щось супер-мега складне, тому попереджу його про це. У мене вчора був дуже складний макіяж. Мені хочеться чогось простішого. Так. Ось так я проходжу сюди. Через шлагбаум. Вже в салоні. Чекаю свого майстра. Просто подивіться, який розкішний макіяж, але я дуже поспішаю, тому що мені вже через 20 хвилин треба бути на місці. Трошки затрималися, довго робили макіяж. Так, у мене тут покупочка в ароматеці.
Вімкну світло. До речі, дуже люблю цю люстру, вона така прикольна. Я сьогодні була в ароматеці і придбала для себе дещо потрібне. Це ось така розсипчата пудра. Так, ще пудра для обличчя від Lancôme. Купляла в Цумі. Ось так вона виглядає. Написано Long Time No Shine. Мені вже підходить, ви бачите, як в мене блистить обличчя. Це підкреслює носогубні складки, мені це не подобається. Пудра від Chanel, я завжди казала про те, що вона, ну, нормальна, але вона не вау. Я її теж зараз вам покажу, там просто залишки розкоші. Подобається мені, звісно, її опакування. Так, ось відкриваємо. Така баночка дуже красива, чорна, і всередині пудра. Нас зустрічає ось така пухнаста подушечка і сама пудра там. Тут треба щось відкривати. Оп. Я думаю, що мені потрібна кісточка. Я Chanel, який вже рік, може навіть більше, року. Вона ось так виглядає, в неї такий чехол є. Ну, не знаю, я не чекаю чуда від цього продукту, але розсипчата вона трошки, мені здається, все-таки краще. Тому що вона в мене тріснула в кінці залишки. Боже, уже тут насипала. Та йо-моє. Я не хочу брати більше пресовану пудру, вона зручна в сумку, але в загальному я її так ніколи її не ношу. І я хочу собі купити кісточку спеціально для цієї пудри. Ось така історія. Треба, до речі, помити всі кістики тут, помити косметичку, що в мене тут ще є. В мене тут мої улюблені помади, які я вам показувала від Bohemia, які коштують 3 копійки. По-моєму, одна коштує 160 гривень. У мене в двох відтінках. Одна темніша, одна світліша. Я дуже люблю робити макіяж з ними. Розкішно тримається, дуже круто. Так само в мене олівець від Bohemia. Він одразу йде подвійний такий. І я ним фарбую собі брови, він мені підходить по відтінку. Все супер. Чик. Чик. Підводка від Inglot дуже рекомендую. Вона водостійка, класно фарбує, значить, стрілочки. Тому рекомендаціон. Що в мене ще? Зараз у мене тональний засіб від Purito. В мене залишилась десь приблизно ось така кількість. Десь ось така кількість продукту, не дуже багато залишилось. Я задоволена, в принципі, нормально він не сушить обличчя, не підкреслює якісь сухі ділянки на шкірі. В мене у відтінку номер 23 мене влаштовує, в мене зараз на обличчі він, ну, просто класний варіант на щодень. Ще вам розповім про зубну щітку. У мене ось така зубна щітка від Oral-B. Я буду змінювати її на Philips. Щітка цілком мене влаштовувала, вона теж класно чистить зуби, прикольно, але я хочу дещо краще. Так, я п'ю вітамін D3. У мене ось такий. Мені дуже подобаються самі ці олі D3. Чому? Тому що у них малесенькі капсули. Вони прямо дуже маленькі. От вони прямо маленькі-маленькі, дуже такі ніжні, манюні. Я не люблю великі таблетки. Мені їх складно ковтати. Перевіряйте свій вітамін D. Це впливає на шкіру, це впливає на випадіння волосся, теж від цього залежить, повірте. Тому вітамін D. Взимку нам його конкретно не вистачає. Ось в 4-й годині дня вже така темнота, ніч на дворі. Дивилась, в мене тут зараз срач, але нічого страшного. Отже, вчора я була в Брокарді і я купила для себе ось таку кисть, точніше пензель, для макіяжу від Real Techniques. Ось так він виглядає. Коштував 869 гривень, але тут знижка мінус 30%, тому він був трішки дешевший. Ось так виглядає цей пензличок. Ось такий рожевий я для себе обрала. Він начебто написано, що він для там румян, але я хочу використовувати і вже використовую для своєї пудри від Lancôme, яка у мене розсипчата. От. І я ось так собі припудрююсь. Вона дуже м'яка, мені вона цим подобається. Вона дуже приємна, така класна, рожевенька, ну, одним словом, кайф. Тому ось такі в мене оновочки невеликі. В мене є ще одна така, не знаю, що це за бренд. Тут не натуральний ворс, рожевий теж такий варіант. Ось так виглядає.
Користуюсь задоволенням. Так. Ось так, аж так. Чик-чик-чик. Цей блиск просто обожнюю. Від Clarins, який мені подарувала Лєра, у мене у відтінку 19. Я була в ароматеці. Ароматека – це магазин в Києві великий. Там різні парфуми, косметика, кілін, все, що ви захочете, все-все-все там продається. Там я і купила в Цумі ось цю якраз пудру. Ось. І я заходила і понюхала там цей Ганімед аромат. Він мені дуже сподобався. Я його нюхаю, він мені пахне багатством, він мені пахне розкішем, мені пахне чимось дуже таким дорогим, розкішним, приємним, високою якістю, якимись такими людьми, які мають зв'язок з цим. Не знаю, як це пояснити, але мені дуже подобається цей аромат. І я не поспішаю з покупкою, я подумаю над нею. І що я зроблю? Я, скоріше за все, зроблю розпродаж, взагалі благодійний, тобто ці гроші я не забиратиму собі, я відправлю їх на ЗСУ. Я вже робила таких два розпродажі, здається, чи навіть три. Ось. І це дуже класна ідея, тому що багато хто хоче щось спробувати, не хоче переплачувати. Я ставлю невисокі ціни для того, щоб відправити ці гроші на ЗСУ, щоб точно щось продати і ці гроші в 100% еквіваленті, я не забираю собі ніякого відсотку, абсолютно, повністю все я віддаю нашим хлопцям, вони потребують. Ось, і таким чином, два в одному, хтось отримує класні для себе речі, хтось отримує там щось по низькій ціні, йому, наприклад, було цікаво це отримати, а я позбуваюся якихось речей, які, наприклад, мені не потрібні, але я їх не хочу викидати, тому що вони класні. До прикладу, ось так, тому що зрозуміло, що зараз я знаходжусь на тому рівні, коли я можу собі багато сама купити, дозволити. Мені щось дарують, я теж комусь щось дарую, тому я дуже легко відношуся до речей. Але навіть коли раніше в мене не було такої можливості, я все одно легко до речей відносилась. Тобто це відчуття у мене завжди було перманентне. Не тому, що в мене з'явилися гроші, а просто тому, що я така людина, і тому мені подобається від чогось позбуватися, знаєте, але я позбуваюся з любов'ю, я не так, що фу, викинути, геть, не хочу це бачити. В мене інше відчуття, в мене відчуття клас, ця річ буде комусь корисною, бо я завжди шукаю там примінення цим речам і ніколи просто так щось корисне не викидаю. Тобто я завжди слідкую, як можна вдруге використати якісь речі, тобто це реально така важлива для мене штучка. Зубну щітку. Я вам казала, що я вам розкажу, коли куплю для себе нову щітку. Ось вона. Philips Sonicare 5100. Да? 5100. Я дуже задоволена нею. Вона просто розкішна. Де вона? Ось. Ось так вона виглядає. Класна зубна щітка, лакшері, розкіш і дуже красивий ось такий чехольчик у неї іде в наборі. Отже, я навмисно хотіла чорну, я принципово хотіла чорну, і я не пожаліла, що я все-таки почекала. І це моє терпіння мені було винагородою, тому що насправді та синя мені в порівнянні це не те. Чорна, вона стильна, вона така модна, молодіжна, класна. Така якась акуратна та елегантна. Зубна щітка від Шанель. Ось. Мені дуже подобається її дія. Вона чистить ультразвуком. Я сподіваюся, ви почули цей звук. І вона спочатку буде дуже незвична, тому що таке відчуття, що вона скобоче зуби, але до цього швидко звикаєш. Якщо порівнювати її з моєю попередньою щіткою Oral-B, вони різні події, тобто такі, залежить, що вам потрібно. Ось, якщо я порівняю три зубні щітки, до прикладу, ось три зубні щітки, звичайна ось така дешевша електрощітка і дорожча. Є ще дорожчі, ніж ці, це не найдорожча, але я вважаю, що це оптимальний варіант. Так от, цією щіткою ви ніколи не вичистите так, як роблять це електрощітки.
Вона коштує приблизно 1200-1300 гривень. Вона працює роками. Ви можете її роками використовувати. Ви можете купити одну на сім'ю і просто змінювати ось ці насадки. Я взагалі не знаю цієї фішки, які люди не чистять зуби. Я хочу висловитися з цього приводу. Є люди, які не надають цьому значення і вважають, що ну, типу, чистити зуби або привести зуби до порядку, що це нічого не вартує і що це якась, ну, типу, щось неважливе. Ну, я не знаю. В сенсі. Чистити зуби – це не так дорого. І навіть не купуючи таку щітку, там, наприклад, можна звичайною, постараючись там виділити більше часу, можна свої зуби тримати в чистоті. Чому чистити зуби – це важливо? Мені просто, ну, не хотілося б це говорити, але деякі люди реально цього не розуміють. Я вам це говорю не для вас, тому що я впевнена, що мої глядачі, вони в адекваті і чистять зуби, і слідкують за своєю ротовою порожниною, але ви можете переслати цей фрагмент відео тим людям, які потребують нагадувань про чищення ротової порожнини, або просто ви послухаєте і зрозумієте, що ви не одні так думаєте. Є люди, які вважають, що можна там чистити зуби раз в 2-3 дні. Вони не розуміють зв'язку стану зубів, ясен, запаху з рота з тим, що вони чистять зуби. Тобто, ну, їм здається, що це нічого не вирішує, нічого їм не заважає, тобто якоїсь конкретної проблеми вони не бачать. Навіть якщо ви не чистите зуби, там, до прикладу, і у вас там немає каріусу, це не говорить про те, що ваша ротова порожнина знаходиться в повному порядку, тому що зуби – це не тільки зуби, ротова порожнина в загальному, вона потребує догляду. Чому потрібно чистити язик? Тому що там збирається дуже багато, велика кількість різних мікробів. Зуби руйнуються з часом також. І окрім цього є десна, ясна, вибачте, можливо, неправильно сказала, але суть ви зрозуміли. За ясними потрібен окремий догляд. І коли ми не чистимо зуби, це прямо пропорційно впливає на ясна. Вони стають запалені, вони червоніють, вони мають бути такого ніжно-рожевого кольору. Це їх здорова така, не знаю, така здоровий стан. І коли десна хворіють, вони починають бути запалені, інфекції і таке інше, вони починають погано тримати зуби. Буду пояснювати дуже просто, але це так і є. І потім це дуже складно лікується, коли оці десна, вони так підіймаються, ясно, вони підіймаються так вгору, тому що оцей наліт, він якби заполоняє якийсь простір біля цих ясен. Стоматологи, які займаються саме лікуванням десни і ясен. Ось, тому це дуже важливо. І це дуже дороговартісно. Це піпець, як дорого, повірте, я знаю, тому що є люди, яким, ну, справді проблема в цьому є. Тому тут, в цьому режимі навіть є. І дуже класна функція – це масаж ясен. Воно дуже приємне, дуже прикольне і, не знаю, буду пробувати, буду тестувати, але наразі мені сподобалось. Нічого такого мега особливого, ви не відчуєте. Це приблизно такий самий рух і жужжалочка, як і просто чищення, але воно набагато м'якше і, не знаю, ну, щось, напевно, в цьому є. Так от, чистити зуби, проміжки зубів, використовувати зубну нитку і таке інше потрібно не просто так. Тому що ви слідкуєте, в принципі, за ротовою порожниною, у вас в роті нічого там, залишки не залишаються їжі, і, відповідно, мікроби не розвиваються. Ці мікроби розвиваються, вони починають там свої продукти життєдіяльності, і від цього псується емаль, потім карієс, ми втрачаємо зуби. І я в зубній темі досить такий експерт, тому звертайтеся. У мене є на каналі відео про брекети повністю. Я розповідала про свій досвід. Я зніму потім в кінці, взагалі, коли все зроблю. Я зроблю в кінці відео про те, скільки це коштувало. Буду відповідати на багато запитань. Ось, тому таке відео велике, воно теж буде для всіх тих, хто цікавився імплантацією, брекетами, там, реставрацією. Я буду робити чуть-чуть, буквально трішечки там. У мене деякі є сколи на зубах, і щоб це все вирівняти, у мене буде така історія.
Ось, тому що з зубами стосується, не жалійте грошей і часу та зусиль на тому, щоб добре почистити зуби. Не знаю, в чому прикол ходити з нальотом, просто жахливим, робити вигляд, що це ніхто не помічає. Як можна самому це не помічати? Це те саме, що люди не миються, не ходять в душ, воняють, смердючки якісь. Ну, тобто, я не вважаю, що це нормально. Ну, і хіба вони від себе цього не відчувають? Не знаю, вибачте, крик душі, ну, інколи і такі люди дивують, ну, наче здорові, якісь адекватні люди, і в мене трошки дивно. Може, хіба люди якісь там хворі, це трохи інше, але коли просто звичайна адекватна людина і начебто не хворіє нічим, то це якісь запитання. Так от, повернемося до питання з зубною щіткою. Отже, тут у мене тільки один режим. Він ось так шумить, все. І просто ця голівка, вона крутиться. Тут ультразвук, вона не крутиться, вона просто, так знаєте, вібрує. Тут є три режими: очищення, відбілювання і ось ці масаж для ясен. Все, тут три режими. Є такі ж схожі, там ще більше режимів є, там швидкість можна змінювати, одним словом, там багато всяких моментів прикольних. Ось така зубна щіточка. Це я взагалі, якщо почищу такою звичайною зубною щіткою собі з брекетами зуби, в мене таке враження, що я взагалі зуби не чистила, а просто жувачку пожувала. Є зарядний пристрій тут звичайний, ось такий, я перепрошую, ось такий зарядний пристрій, ви ставите собі в зарядку і заряджаєте. Ось так, чик, ось так. Все дуже гарно. Вона в мене як королева, ця зубна щітка, вона мені дуже подобається, така стильна. Завжди в дитинстві хотілося користуватися от всім найновішим. От мені здавалося, що це якісь такі особливі люди користуються всім найновішим. Ну, тобто, що вийшов новий телефон, і люди зразу купують це. Там вийшла нова машина якась, так, і вони йдуть в салон і купують ці речі. Ось, я не відчуваю дефіциту з приводу якихось речей, але мені завжди хотілося мати можливість і вибір купляти ті речі, які тільки вийшли на ринку. Тобто, ну, користуватися цими технологіями, над якими люди працюють, і могти собі це дозволити. І на сьогоднішній день я дуже вдячна, що маю таку можливість. Мені здавалося, що, Боже, невже колись буде такий момент, коли я зможу собі ось так просто піти і купити там новий айфон, наприклад. І це так, ну, так і є, я можу собі так піти, я так пішла і купила для себе телефон, і це не стало чимось таким неймовірним в моєму житті. І це не каже про те, що я зараз щасливіша, ніж колись я була, чи я тоді була бідна і нещасна, а зараз щаслива і багата. Ні, але однозначно життя комфортніше, ну, про це я вже багато разів розповідала, що ну, гроші вони змінюють життя людей, просто залежить від людини, як вона цим користується. Хтось і так не дуже добрий був, і гроші це підсвічують. Гроші підсвічують людей, їх ну, таку реальність, які вони є насправді. А хтось там починає більше заробляти, якісь можливості з'являються. І ці люди не проявляють себе як там погані особистості, вони не починають там зневажати інших і таке, ну, всяке різне. І я знаю, як і таких людей, так і таких. Хтось навпаки більше допомагає, там старається, а хтось навпаки все більше, знаєте, собі така жадність починається. Ой, нюхаю цей аромат. Це просто щось балдіжне. Уля-ля. Ці я дуже полюбила. Вони все-таки, знаєте, для мене створені. Не дарма. Я все-таки за ними повернулась. Ношу кожного дня просто з задоволенням. Чирі-тирі. І я в своїх тапульках собі поставила свічечку, яку мені подарувала на день народження. Так от, що я хотіла розповісти. Я помітила, що я стала гірше бачити далеко. Мені це не подобається однозначно. Я стараюсь не сидіти дуже довго в телефоні, і я не можу сказати, що я там прямо 24/7 в телефоні, але, напевно, на постійній основі монтаж, все одно я відповідаю там на якісь там повідомлення. Якщо від телефону однозначно, від чого ще, в мене погіршився зір, тому що в мене був 100%, я дуже добре далеко теж бачила, я постійно це
помічала, тому що мені мама казала: «Доця, як ти так далеко бачиш? Як ти так далеко бачиш? А я тепер так далеко не бачу. В мене воно починає так трошечки мутніти». Ось. І зараз я стараюся сидіти в телефоні менше. Я, можливо, піду перевірю свій зір, не знаю, що може допомогти при цьому. Також в мене таке враження, ніби так очі пересихають більше і від опалення, чи просто таке відчуття, ніби як не виспався, і є таке відчуття, ніби такі сухі очі, хочеться якогось, можливо, зволоження додаткового, не знаю. Але не використовуйте візин там, чи краплі, які навпаки вибілюють, і вони все одно висушують очі, тому краще цього не робити. Ось, найкращий варіант для того, щоб покращити зір, однозначно, це, напевно, вправи, це як мінімум піти перевірити зір. А це не так, що я не бачу, і я така в один день проснулась і думаю: ого, я нічого не бачу далеко. Ні, якісь, це, знаєте, такі деталі, які я раніше помічала, а зараз я їх не бачу. Тобто мені от складніше побачити щось далеко, не знаю. Не знаю, в який момент це відбулося, але це відбулося відносно недавно. І мене це лякає, якщо чесно, тому що я не хочу втрачати зір, я не хочу бути з тих людей, які, знаєте, мають підходити до якогось там предмета, щоб щось прочитати отак от приблизно на метр, або носити окуляри, лінзи, бути в залежності ще від цього я теж не хочу. Далі, мені задавали питання про телефон, чи варто купляти 15-й Pro Max, як мені камера і таке інше. Відповідаю дуже коротко, мені все варте, я кайфую від нового телефону, в нього тримає заряд батареї. Камера, ну, не знаю, я не можу сказати, що вона кардинально відрізняється від 14-го Pro Max, але, як на мій погляд, вона стала краще. І однозначно там є перевага, тому що там є 5X, що дозволяє знімати дуже далеко і інколи, зрідка, я користуюся таким режимом. Мені подобається. Чи варто було покупка саме тоді? Ну, в принципі, я задоволена. Я не можу сказати, що я жалію про цю покупку, тому що для мене, в принципі, дуже важливо оновлювати техніку, так як це мій інструмент для заробітку. Я знімаю всі відео саме на свій телефон. Так, далі про відпочинок. Друзі, скоро Новий рік. Ви, напевно, думаєте про те, що подарувати своїм близьким. Я теж про це думаю. У мене теж є свої якісь справи, про них ми теж поговоримо. І я от думаю про відпочинок. Отже, для мене важливо їздити на відпочинок не надто часто, але в ті місця, які мені подобаються. І однозначно взимку їхати в зимову історію, тобто там, де сніг, холодно, я не хочу. Мені хочеться поїхати в тепло хоча б на тиждень або на 10 днів. 2 тижні – це трішки для мене забагато, мені здається, але вже по ситуації. З мамою обговорюємо це питання, я хочу поїхати з нею. Нам з нею комфортно, ми собі оплачуємо на 2 відпочинок. Це дуже зручно. Це дуже вигідно для нас двох, тому що ми можемо обрати якийсь кращий варіант через те, що ми можемо жити в одному номері, ну, тобто, і там не потрібно подвоювати цю суму. Я завжди була тією людиною, знаєте, яка організацією займається. Тобто це стосується не цих поїздок з моєю мамою, а в загальному. Я завжди займалася організацією, куди піти, бронювала всі ці столи, всякі ці штуки по організації. Зараз я цим займатися не хочу, тому що я просто розумію, що це неблагодарна справа. От реально, це невдячна штука, люди цього не цінують, вони думають: ой, там перезапиши, запиши. Це нічого не варте, ти витрачаєш свій час, а люди заробляють гроші на цьому. Чому турагенти, консьєрж-сервіси, що вони заробляють на цьому гроші? Та тому, що це час і енергії. Якщо всі люди зацікавлені у відпочинку або ще в чомусь, то вони всі повинні порівну приймати в цьому участь. Коли ми з мамою їздимо, це інша історія, тому що це моя мама, це мені не подружка, це, знаєте, як турбота про рідну людину. Тому я це розрізняю. Якщо ми кудись їдемо, і я хочу так, як я хочу, і мама погоджується на ці умови, тоді я, звісно, беру на себе відповідальність і бронюю квитки, бронюю все, що мені цікаво, тому що це мій інтерес в першу чергу, а мама просто складає мені компанію. От зараз ми хочемо їхати на море, і ми прийняли рішення, що ми будемо їхати з туроператором, тому що це простіше. Вони бронюють одразу квитки,
вони бронюють готель, вони цим всім займаються, ти ні про що не думаєш, за тебе роблять це люди. Мені подобається така історія. Я раніше з туроператорами не їздила, моя мама дуже часто їздить з туроператорами, вона була недавно в Туреччині, їй це прямо все кайфово. Ну, на Пхукет, в Таїланд їхати знову я не хочу, я не бачу сенсу повторювати, не бачу сенсу повторювати історію, яка вже була. Тобто ми там були 1.5 місяці, я з задоволенням колись ще з'їжджу на Пхукет, але поки в мене ще стільки багато нерозвіданих країн, тому ми обираємо між Шрі-Ланка, Мальдіви, Занзібар. Ми також думаємо про Домінікану. В принципі, це основні такі напрямки. Ось, не знаю, що ми конкретно оберемо, ми собі думаємо і обдумуємо всі ці моменти. Далі в мене є компанія дівчат-подружок, які теж хочуть поїхати, вони роздумують над Домініканою. Знову ж таки, чи всім підійде вартість, бо там вже більше людей. Бо коли ви їдете зі своєю мамою, хлопцем, чоловіком, там найближчою подругою, це простіше, погодьтесь. Коли ви їдете з там толпа людей, і комусь підходять такі дати, комусь інші дати, комусь ще там щось, дуже складно підлаштуватися, тому я не знаю, як воно все вийде. Я можу виділити за цих 3 місяці тільки один відпочинок, який мені підходить, і він мені поки ж ні, тому що щоб добре відпочивати, треба добре заробити грошей на хороший відпочинок. Ось, тому отак. І плюс до того, я розглядаю відпочинок, ну, це ж виїзд за кордон, і це напряг. Ці всі потяги, це треба їхати або на машині, стояти на кордоні. Це займає багато часу, сил та енергії, і летіти зараз в тепло, ну, де там плюс 28-27 градусів, хоча б як мінімум, летіти мінімум 12 годин. Тобто з пересадкою і так далі, це буде приблизно 15-16 годин, може бути по-різному. Тому треба враховувати всі ці моменти, що це доволі довго. Один переліт там 6 годин з пересадкою, потім ще, наприклад, там 4-5 годин знову. Мене виснажує, дорога некомфортна. І я не жаліюся, це просто факт. Я для себе визначила, що я не хочу тарабанитися з сумками, валізами, в сніг, все інше кожного разу. І ну, ставити себе в якийсь стрес. Для чого? Краще один раз зібратися, комфортно поїхати, відпочити і далі собі жити комфортно в Києві, насолоджуватися та допомагати тут. Я хотіла вам розповісти, як працює в сучасному світі взагалі медіасфера, що стосується блогінгу, і як працювати в цій сфері чесно. Мене запитувало багато людей, тому що зараз це така досить популярна професія, там всі хочуть бути інфлюенсерами, це все дуже класно. Я вам просто розповім, як це відбувається, і це для того, щоб ви мали уявлення, що все у світі, що високо оплачується або ще щось, воно має певне підґрунтя. Підґрунтя – це непросте, воно складається з того, що ви несете певну відповідальність. Тобто кожна людина, вона несе певну відповідальність за ту кількість грошей, яку їй платять. Отже, як працює блогерська історія і весь цей блогерський світ? Якщо ви працюєте маленьким блогером, вам пишуть там в Дірект чи на вашу сторіночку будь-де пропозиції з рекламою. Ви можете погоджуватися на бартер. Бартер – це коли вам дають просто товар, ви його рекламуєте і все, вам за це гроші не платять. Наступним етапом, коли ви вже хочете отримувати гроші за ваші рекомендації та рекламу. Тоді ви просто можете отримувати гроші на картку, ви нікому не зобов'язані там надавати якісь документи, це може там нікого і не переймає, і ви працюєте так якийсь час. Ваш заробіток росте, ваша аудиторія росте, ви розумієте, що ви хочете поставити вже там набагато, на порядок вищу ціну на ваші послуги, і ви розумієте, що вже ви перевищуєте якісь певні ліміти по ваших картках, ну і в принципі ви розумієте, що ви хочете працювати легально, як ФОП, фізична особа-підприємець. І ось в цей момент починається найцікавіше. Плюс, якщо ви працюєте з маленькими інстамагазинчиками, з маленькими якимись там, ну не знаю, компаніями, там салончиками і таке інше, вам можуть там платити готівкою і так далі. Я не осуджую нікого, хто не відкриває ФОП одразу, тому що з цього всього потрібно платити
податки, і коли у вас дуже маленький заробіток, зрозуміло, що вам ні з чого це платити. Тому ви переходите вже тоді, коли у вас більш-менш заробіток стабільний, і ви розумієте, що ви на цьому прямо нормально заробляєте. Ви вже розумієте, що все, потрібно відкривати ФОП. Ви собі знаходите або самостійно робите, може, чи з бухгалтером, чи самі, ви відкриваєте ФОП, ну, тобто там теж не дуже складна процедура, але теж вимагає уважності, це треба все зробити. У вас є ваші документи, які підтверджують, що ви ФОП. І коли ви були меншим блогером, скажімо так, до вас, можливо, ще не звертаються великі компанії. І великі компанії зазвичай працюють лише через ФОП і тільки через третю групу ФОП, тому що тоді ми можемо співпрацювати з ТОВ, товариство з обмеженою відповідальністю. Ось. І тоді ми можемо працювати з ними, відповідно, якщо ви хочете там великі бренди на рекламу, вони зазвичай працюють тільки з ФОПами. Вони не будуть вам кидати гроші на карту просто так, вони не будуть вам платити готівкою, там потрібні документи. От. І тут якраз починається ось це все-таки нецікаве, нудне, все, що люди називають бухгалтерія. Бухгалтерія – це не страшно, це не жахливо, просто потрібно мати бухгалтера, який буде займатися всім цим, тому що... Самостійно я, наприклад, не хотіла розбиратися і не хотіла слідкувати за цими моментами, хоча можна і самими. В мене мама сама розбирається своєю діяльністю, платить податки, тому в неї там порядок. В мене теж порядок, все класно, але з допомогою бухгалтера. Я для себе визначила, що для мене це важливо. Повний фул пакет документації. Це договір. Там прописується все-все-все на світі. Далі ви робите рахунок, тобто скільки що коштує, які це послуги, це теж окремий документ. Потім ще в кінці вашої вже співпраці з брендом є потреба робити акт виконаних робіт, тобто що ви цю роботу виконали, і там теж все підписується, і таке інше, це все надсилається онлайн. Є така програма «Вчасно» називається, в якій надсилаються ці документи у форматі PDF, там люди це теж підписують з тієї сторони, ви підписуєте електронним підписом, дія, підпис або КЕП, або є електронний ключ, там спеціальний, тобто дуже багато різних нюансів. І все це потрібно обов'язково робити. Чому? Тому що ну, така частина легальної роботи. Нелегально працювати завжди простіше, але якщо ви хочете, ну, тобто, якщо ви хочете заробляти, як на мене, легальність – це один з способів підняти свій рівень заробітку. Але не всі думають так, як я. Багато людей думають, що якщо вони ухиляються від податків, то вони начебто заробляють більше. Насправді це ілюзорне, як на мій погляд, таке бачення. Тому для мене важливо податки платити. Я плачу 5% податків, та я плачу єдиний податок, якось він там так називається. Ось. І я плачу раз на 3 місяці. Можна платити по-різному, там собі обираєш, коли платиш, я плачу на 3 місяці, одразу це виходить досить кругла сума, і я віддаю її з радістю, тому що вона йде в нашу державу. Я розумію, що ці гроші теж крадуть, і повірте, я теж цим не задоволена, я теж не задоволена ситуацією, що коли я бачу, що там на державні кошти з податків там закуповують якусь повну єрунду, не будемо казати поганих слів, і ну, тобто це ж з наших грошей, тобто це з того, що я заробила, сама потім віддала, і ці гроші, десь частина, вона пішла комусь в кишеню, чи якісь хабарі там беруть ці люди, всі ці історії ви бачили в новинах, і я просто не хочу там цю ненависть, знаєте, підгодовувати, не бачу сенсу про це говорити надто багато, але я, звісно ж, не задоволена, я адекватна людина, я теж прекрасно бачу, хто я, хто. І, звісно, що цей момент мені не подобається. Хоча в загальному, ну, тобто, свій внесок я роблю. Ось. Але вже хто стоїть вище за мене, бачите, вирішує по-іншому і хоче скористатися цими грошима трошки по-іншому теж. Ну,
Живемо ми в такій країні корупційній, що зробиш, тобто не всі такі чесні, як я, не всі такі чесні, як там мої якась частина глядачів, і бачите по-різному. Але в кожного свій рівень щастя, і якщо хтось щасливий від того, що він десь вкрав, то, ну, не знаю, напевно, це якесь щастя дуже ілюзорне, я не вірю в те, що людина, вкравши, відчуває себе повністю щасливою, вільною. І має прямо таку, знаєте, свободу на 100%. А свобода, як ми знаємо, це найвищий рівень задоволення взагалі в житті. Коли ви працюєте чесно, ви нікого та нічого не боїтеся. І це не тільки стосується ФОП, які там блогери, да, дівчата там чи хлопці. Це, в принципі, стосується будь-яких людей. Якщо ваш заробіток вже вийшов на високий рівень, якщо ви бачите, що ви добре заробляєте, у вас є постійний дохід, оформіть для себе ФОП. Ну, тобто, це ваша безпека теж. Ви себе тими ж договорами, ви себе убезпечуєте від когось. Тобто, мені потім не можуть не заплатити за цю рекламу, або ще якісь там моменти, розумієте? Тобто, це теж мене захищає, як людина, яка працює. Тому що, повірте, я бачила багато ситуацій, коли людям не хочуть платити, неважливо, за рекламу чи за якісь інші послуги. Є різні люди, є різні компанії, не всі люди чесні та добросовісні. Тому майте на увазі, що закон, він працює, знаєте, ну, демократія. По ідеї, в ідеалі, все має бути так, щоб воно було на користь, ну, в чесність. Тому, якщо ви працюєте по-чесному, то вам однозначно боятися, ну, не те, що нічого, зрозуміло, що бувають різні ситуації, але я про свій рівень, я не знаходжуся десь ось там, супервисоко, я не маю відношення до якихось там політичних рядів. На моєму рівні, в моїй сфері, коли ти працюєш чесно, від цього ти отримуєш набагато більше і ти працюєш спокійно. Тобто, ось так, я можу пояснити. Це моя власна думка. Я так живу по таких принципах. І про час, розподілення часу та про те, які плани на майбутнє. Скажу вам так, минулий місяць, тобто листопад, він видався у мене спочатку досить легким, потім в кінці в мене було дуже багато справ, в мене було дуже багато зустрічей, в мене було багато фотосесій. І знову ж таки хочу поговорити про той момент, що в кожної людини, в неї є якийсь певний ресурс та певний рівень працездатності. Я вважала себе завжди і вважаю себе не лінивою людиною, але я однозначно розумію рівень своєї працездатності. Я не робот, і ви не робот, і якщо вам чогось не хочеться робити, повірте, всі навколо теж такі самі люди живі, які хочуть відпочивати і кайфувати та насолоджуватися життям. Так, однозначно, я люблю дуже свою роботу, я взагалі, в принципі, все, що стосується медіасфери, людей, мені це дуже подобається. Але інколи я теж хочу відпочити, і це нормально, я собі даю цей час, мені подобається працювати хвилями. В якийсь момент я працюю дуже активно, прям кожного дня, зранку до вечора в мене там бум-бум-бум, а потім інколи просто бувають дні, коли я хочу побути вдома, спокійно собі відпочити, не прибирати вдома, в мене в загальному завжди чисто, але я можу залишити десь, там, наприклад, в ванній кімнаті, як в мене сьогодні, в мене там розкидані ці коробки якісь, і я потім це приберу, тому що в мене сьогодні вихідний день, і я собі хочу просто спокійно познімати влог і не думати ні про що інше. Ось, тому не звинувачуйте себе в тому, що ви там не суперпродуктивні і так далі. Є просто люди бешені, сумасшедші, ненормальні, які просто вміють настільки от працювати, така в них працездатність. От так їм дано від життя, така от сила, енергія внутрішня, розумієте? Ось, в мене теж є цей нормальний рівень енергії, але, знову ж таки, інколи я так вибудовую, стараюсь вибудовувати своє життя, щоб працювати менше. Завжди. Я думаю над тим, як так зробити свою логістику життя, щоб працювати менше. Тому що робота – це відповідальність. Ви відповідаєте перед іншими людьми, ви відповідаєте за результат, ви стараєтеся, вкладаєте свій час, енергію і таке інше. Тому я кожного разу думаю, як я можу зробити так, щоб працювати менше, отримувати більше і віддавати більше користі, результату. І що я взагалі можу зробити, ну, щоб це принесло такий, знаєте, міні-макс.
у мене, десь в коментарях побачила в Ютубі. Типу, боже, типу, Роксолана, ви раніше жили цікавіше життя, зараз тільки сидите вдома, навіть взагалі не виходите з дому. Не знаю, як вам показати. Це я не виходжу з дому. У мене кожного дня дуже багато зустрічей, дуже багато різних справ, які я показую просто не в Ютубі. Чому? Поясню. Тому що не всі люди готові бути на камері, розумієте? Тобто в мене не всі друзі, не всі подруги, далеко не всі. Це, знаєте, одиниці, такі як Ліза Обаджі, вона така, ой, давай щось тобі знімемо, давай то. Тобто вони якось нормально реагують. Всі інші люди там в більшості, це 99,9%, вони не готові бути в камері, а я знаходжуся завжди з людьми. І тому я просто підзнімаю якісь моменти і роблю з цього відео в TikTok, які я потім вже озвучую окремо. І це потрібно враховувати, що це є границі інших людей, це є межі інших людей, комфорту їхнього. Я не хочу залазити комусь на голову і такий, типу, ой, я знімаю влог. Це було б з мого боку дуже негарно. Тому саме через це я в більшості знімаю свої відео для влогів вдома, тому що тут я можу спокійно висловитися, розповісти про щось. У мене такий формат відео. Я так побудувала свій побут. Тобто в мене є Instagram, в мене є TikTok і в мене є YouTube. В YouTube я тут розповідаю, говорю, показую своє домашнє життя, інколи трошечки за межами свого дому, однозначно. Якщо я десь на відпочинку, я теж стараюся знімати. Ну, всі інші відео у мене потрапляють в TikTok, тому що там я їх викладаю найчастіше, і там це фактично майже такий щоденник, я б так це назвала, і в Інстаграмі це вже доповнення до TikTok. Тобто я там розповідаю ще якісь моменти важливі, які вважаю за потрібне. Все, ось так побудований мій контент. Не тому, що я нікуди не ходжу, та й навіть якби я нікуди не ходила, значить таке в мене життя. Тому переходьте обов'язково, дивіться, якщо вам мало тут екшену, вибачте, будь ласка, не хочу вилазити людям на голову, я сподіваюся, ви мене підтримаєте і зрозумієте. Далеко не всі хочуть зніматися у влогах у Роксолани. Будемо знімати мені нижню щелепу брекети, будемо знімати, тому вже половина шляху майже пройдена. Я дуже рада. Потім ще десь через місяць буду знімати вже верхню щелепу, тому треба трішечки почекати. В кінці місяця я залишила собі багато вихідних для того, щоб встигнути купити подарунки, для того, щоб встигнути собі якось відпочити, вирішити всі свої особисті справи до кінця року, обов'язково подумайте над тим, що вам потрібно зробити, щоб я назвала таким, знаєте, важливим перед Новим роком. Перше – це зустрітися з тим, з ким ви домовлялися зустрітися, це раз. По-друге, просто повикидати весь хлам, який у вас є, зробити щось благодійне обов'язково, закрити питання з вашими покупками, що вам треба купити, що вам треба докупити, продати і так далі. В мене на цьому моменті розрядився телефон, і я там сказала ще декілька таких моментів, що чому треба це зробити до Нового року. Для того, щоб ви в свої вихідні, канікули, які у вас були, щоб ви відпочивали, а не вирішували проблеми минулого року. Ось, тому порішайте всі свої справи, документацію, заплатіть податки, там, можливо, борги постарайтеся повіддавати, заплануйте собі відпочинок на час після Нового року, прибирайте вдома, позабирайте якісь зайві речі, знаєте, от, звільніться, ніби додайте трішечки повітря в своє життя. Я цим і буду займатися, обов'язково все будемо з вами робити, хоча навіть не знаю, що в мене нічого такого особливо зайвого немає, але... Може, щось і знайдеться. Ось. Ну, якщо буде розпродаж, то буду для розпродажу відбирати речі. Я коли йду з квартири, я завжди вимикаю ялинку, все підсвічування обов'язково. Буває полум'я. Потім пожежі через ялинки, через гірлянди, тому нагадую про те, що це дуже важливо. Чек. Ці липківські однакові ліфти у всіх. Всюди в кожному будинку така однакова у них така стеля. Сніг і дуже слизько. Було трошечки сонечко, напевно, підтануло все. Ось так. Діти граються сніжками.
Знаєте, я ніколи не любила надто жарко і надто холодно. Ну, я ніколи не прям не мала задоволення від жари такої адської, ніколи не мала задоволення від морозу, якось сніг. Не знаю, я завжди любила весну і осінь, коли все розквітає, весняний час, приємна погода. І коли в осінь теж приємна погода, не жарко, не холодно, легенький вітерець, і при цьому тепленько і прикольно. Ось така от погодка. Вот это кто-то мне сделал. Я вже підмила в себе в коридорі, щоб ніхто не наступив на скло, тому що в мене скляні мої іграшки. І ось яка ситуація. Значить, розбили мені мій вінок. Він був прямо на підлозі, валявся. Якби він сам впав, ну, знаєте, це просто нереально, тому що ось шнурочок, він зав'язаний. Тобто його хтось навмисно скинув. Якби воно розв'язалося тут, я б повірила, що це хтось, ну, що воно, типу, самостійно впало. Це хтось навмисно зробив. За 15 хвилин до цього була вечірка в честь дня народження сусідки знизу, і я подзвонила консьєржці після 11:00, як по закону України, що шуміти не можна. Ось, і буквально через 15 хвилин тому я відкриваю двері і споглядаю на підлозі таку ситуацію. Я ще такого в житті не бачила. Такого мужика поводити себе просто як ноль слів. Тим часом добренько. Час ночі. Всім добрий ранок. Я зараз іду на пошту забирати посилочки, потім піду в магазин, щось треба купити в холодильнику, бо майже не залишилось. Сьогодні ми йдемо з Машою на майстер-клас і будемо робити віночки. З віночками історія. Мені дуже потрібен віночок новий. Повинні бути певні якісь норми порядку поводження себе удома. Ну це нормально, коли люди хочуть тиші в вихідний день чи в будній. Всі працюють, всі хочуть відпочивати ввечері. Окей, до 11 години. Музика, русські пісні, караоке. Вже, типу, це ваша власна справа, але в загальному просто... Це для мене не норма. Після 11 години, ну, тобто, коли вони будуть втомлені і хтось влаштує вечірку, напевно, їм би це не сподобалося. Але, типу, вони такі, типу, ну, у нас сьогодні настроєння, ми сьогодні хочемо тусуватися. Люди дивуються, чому до них там приїжджає поліція і таке інше. І хтось мені б написав там, ой, типу, ну ладно, в людей там день народження. А що означає ну ладно? Одного дня буде вечірка в сусіда одного, другого дня в іншого. А в цей час я маю оце все просто терпіти. Получається, до першої години ночі, до другої, до третьої. Ну, це якось нерівноцінно, несправедливо. Є закон України, будь ласка, притримуйтесь тиші. Гігантський у мене пакет з нової пошти. Дуже багато всього накопичилось. Я довго не ходила, тому що холодно і не хотіла ходити. Йду в Сільпо. Мені одна з глядачок прислала ось таку чашечку на подарунок. Дуже милий медведик тут зверху. Як мій Михайло майже. Клас. Отак чик. Тут для ложечки. Я була на ретриті один день. Про це ви можете подивитися в моєму TikTok, бо я так нічого не знімала у влог. Ось, і там я познайомилася з однією дівчинкою, вона займається прикрасами. Називається її магазин «Сяйво світло». Дуже мила назва, мені подобається. Ось такий пакуночок. Ось такий мішечок. Ой, до речі, дуже класний мішечок, хочу сказати. Такий якісний, стильовий. Святково-новорічне. Зараз приміряємо. Прикольно. Дуже дякую. «Сяйво світло». Дуже мило. Так, що я купила у Vine Time? У мене тут Vine Time поруч. Я купила ось такий Space Ice, це означає у нас мочі айскрім, чорниця Філадельфія. Дуже мені вже кортить спробувати. І ось ці штучки я дуже люблю. Це такі снеки, хрустящі. Саме люблю терияки смаком. Я взяла зразу три штучки, тому що тут по 4 грами, щоб ви розуміли. Воно просто... Просто повітря. Вони продають повітря, але це повітря дуже смачне. Ось так виглядають на мені штани.
дуже класні. Прямі, нічого зайвого, ззаду кишенік немає просто. Ось так, це бренд The Lace. Я купила їх в магазині в Гулівері, коштували 2000 гривень. Тут є кишенька. Прям ідеально. Все, ми зробили ось таку розкішну. У мене така з червоними такими вставочками, а у Маші сріблясто-білими. Ось, але тут треба розпаковувати з коробки, витягувати. Вона тоді така пухнаста, дуже гарно в мене вийшло, мені прямо подобається, клас. Тому я прямо задоволена. Все, повернулася додому. Завтра понеділок, завтра багато роботи, тому будемо чуть-чуть ще трошечки відпочивати, а завтра робочі моменти. Так. У мене сусіди неслухняні, як взагалі ви порадитеся з ними спілкуватися? Вони влаштовують вечірки, знизу, зверху є різні проблеми. І потім, коли я пожалілася, я отримала ситуацію, що мені моє майно зіпсували. Не органи, це звернення в поліцію треба робити. А вона каже, ні, поліцію не викликайте, ми можемо покликати наших хлопців, які тут їздять. Ситуація наступна. Камера не від будинку, камера чиясь особиста, тому... Шкода, тому що якби це була камера від новосервісу, тобто від новопечерських липок, я б могла отримати записи відео прямо сьогодні. От у мене тут камера. Питання вирішено. В мене тепер новий віночок, подивіться, який він розкішний. І все. Не буду боротися вічність за віночок, хтось це зробив чи ні, я не знаю, я не можу подивитися камери. У мене немає доступу. В мене є тепер новий віночок, мені прислали Ельфлора. Дуже їм вдячна, тому ось така історія. Трошечки незавершена, але тим не менше. Що зробиш, бувають люди різні, неадекватні. Хтось там для мене щось зробив, я повинна помста, там ще там щось. Це залишається на совісті тих людей, хто так вчиняє. Це говорить про їх рівень вихованості, це говорить про їх рівень взагалі. Хто це зробив, знаєте, там скандали влаштовувати. Життя розставляє з часом все на свої місця, я більш ніж певна. Тому всім дякую за перегляд і всім гарного настрою.